Якщо ви дивилися останній сезон «України має талант», то в фінал потрапив хлопець, який читав реп. І тепер кожен мешканець нашої країни знає про нього і про реп загалом. Також дуже розвиваються такі елементи хіп-хоп-культури, як брейк-данс та хіп-хоп-танці. Ті самі «України має таланти». Третій рік поспіль різні брейк-данс-команди потрапляють до фіналу. І це сприяло тому, що все більша кількість молоді хоче займатися цими стилями танцями. Ще велика популяризація хіп-хоп-культури відбувається через музичні молодіжні телеканали. Майже в кожному музичному кліпі ви зможете побачити один з елементів хіп-хоп-культури, будь то діджей, графіті чи брейк-данс. На музичних телеканалах з'являється все більше молодих реп-виконавців. І це все об'єднано навколо хіп-хоп-культури велику кількість молоді. І хочу зауважити, що зараз в нашій країні відбувається лише початок розвитку цієї культури. Хоча масовість вже здивовує, і люди зростають з кожним днем.